Розкажіть свою історію, як ви живете без світла. Чому, запитую? Справа в тому, що я так по графікам, а нині і сіра зона відключається. Кажуть, кондиціонери ми дуже багато включаємо. Угу. Особливо вночі, коли дають 2 години вночі, 2 години між тим, що ми на роботі. І якщо вам пощастить, то ви зустрінете або 2 години зранку, зможете спокійно сходити в туалет і прийняти душ, якщо у вас від світла ще й залежить водопостачання, ось як у мене. Або ввечері. 10-та, там 11-та година, зможете не при свічках поїсти, а так, звичайно. Яка ваша історія життя без світла? Світло, насправді, я думаю, що частина людей бачить реально 1-2 години на добу. І це добре, якщо у людей ще на роботі є генератори або ще якісь штуки. Бо не зарядити телефон, ні бути з інтернетом, ні зварити дітям кашу. Я просто страхом думаю, як викручуються сім'ї з дітьми, особливо з маленькими дітьми. І ви знаєте, я думаю, що чиновники цього навіть не помічають, тому що в них генератори, у них на роботах генератори, у них вдома генератори і не тільки генератори. Вони не помічають, вони живуть нормально, вони живуть звичайним життям. І тому з'являються деякі чиновники, які говорять, що ви ще й ниєте, тому що от 40 тисяч років тому назад було взагалі без нічого. Ну так давайте тоді скасуємо медицину, давайте скасуємо освіту, давайте скасуємо соціальну структуру, ну і будемо жити як дикарі. Ну, суспільство ж, цивілізація йшла. Для чого? Для того, що в 2024 році в Україні цивілізація завершилась. Тому що, на думку чиновників, ми маємо жити так, як жили люди 40 тисяч років тому назад. А якщо вас не влаштовує, то ви ниєте. Причому, що саме цікаво, що це вам говорить людина, у якої вдома стоїть генератор, у якої вдома є, очевидно, ну, на мою точку зору, прислуга, в якої вдома є все, і яка нічого сама не робить, тільки язиком. Щось робить язиком. Напишіть в коментарях, як ви живете без світла. І чи вірите ви в те, оце головне питання, чи вірите ви в те, що дійсно проблема така, що не можна забезпечити Україну світлом. Не можна купити в Європі, не можна купити, ніде не можна, коротше, купити світла. Тому 2 години на добу – це щастя, якщо пощастить.